Отож, стипендії на навчання на сьогодні тенденції у світі такі, що більшість країн, які дали нам стипендії на початку, наприклад, війни, і те, що ми маємо зараз, кардинально відрізняється. По перше, ми маємо розуміти, що це дуже велике фінансове навантаження для країни давати знижки на навчання українським студентам. Зазвичай ми платили international tuition, вартість навчання як для міжнародних студентів. А це е, в декілька разів вище ніж для на, навчання локальних студентів. Натомість дуже багато навчальних закладів, розуміючи якість наших студентів, розуміючи їх мотивацію і те, яких результатів вони досягають потім навчання, і як вони е, ну потім інтегруються в робоче середовище, все таки залишили програми підтримки. Ми маємо і знижки, і безкоштовну освіту, і якісь індивідуальні стипендії. Ми зупинимося з вами на декількох країнах, на яких ну, найбільші перспективи. І я логічно поясню, чому такі перспективи. На сьогодні, якщо порівнювати освіту, взагалі в Європі і Північній Америці, то перше місце займе Канада. По фінансовій підтримці, по рівню знижок, які вони надали для наших студентів, і по рівню працевлаштування. Будь-яка освіта це інвестиція, інвестиція в майбутню кар'єру наших дітей. Тож, якщо ми закінчуємо навчання, ми маємо розуміти, що ми гарантовано отримуємо роботу. не займалась. Будь ласка, виключіть ваш, виключіть ваш мікрофон, пані Юля. Таким чином, обираючи країну сьогодні, ви розумієте, що у вас є в цій країні наступний крок, у вас є робоче місце. Будь ласка, дуже просимо наших батьків і наших студентів обирати освіту не за критеріями, що це буде близько. Якщо близько, то це прямо у сумах. А якщо ви хочете дати дитині дійсно освіту і дати можливість потім мати гарну роботу, тоді хай слово близько не буде присутнім у вашому виборі. Тоді обирайте там, де є дійсно програма, яка відповідає потребам дитини, де ви фінансово розумієте, це буде найкращий для вас варіант. Ну і насамперед, де будуть найбільші програми урядової підтримки. Чому я наголошую саме на програмах урядової підтримки? Тому що жоден навчальний заклад не може дозволити собі такі бюджети, як дозволяє уряд, і знову ж повертаючись, хто на сьогодні лідер? Цьому Канада. Канаду я застав залишу на десерт. А почнемо ми з європейських країн в Європі. Так само у нас є дуже гарні пропозиції. Єдине, що мене трошки засмучує в Європі, це ринок праці. Потрібно бути дуже гарним студентом, щоб по закінченні навчального закладу ви мали роботу, а це важливо. Пам'ятаєте, ми навчаємося і інвестуємо з вами саме з цією метою мати роботу. Е, я певно не буду зупинятися. Ми маємо тут всіх батьків і учнів вже 10 класу. І ви переходите в випускний одинадцятий. Правильно я розумію, Саш, да? Ми так, маємо тут так, практично так, випускників. Так. Тому я думаю, шкільна освіта не буде такою цікавою. Маю декілька інформацій по шкільній освіті, але в Канаді, наприклад, вона повністю безкоштовна. В Британії, в Ірландії маємо дуже значні знижки. Це буде давайте за якимось індивідуальним запитом. Якщо в когось є запити, будь ласка, зверніться до моєї колеги Олександри, і вона надасть вам інформацію. Давайте зупинимося безпосередньо на вищій освіті. Розглядаючи європейські країни і говорячи про англомовне середовище, я б хотіла найбільше виділити Ірландію. Ірландія на вересень 2022 року надала дуже велику підтримку на державному рівні, і дуже багато саме державних навчальних закладів дали нашим студентам можливість навчатися за вартістю як для студентів Європейського союзу. А це, наприклад. На фоні 12-15 тисяч євро за рік, як ми мали б сплачувати в деяких навчальних закладах. Це було 3,5-4-5-6 тисяч євро за рік. Пройшов рік. Бюджет для Ірландії був непідйомний. Сотні наших студентів стали студентами вищих навчальних закладів в Ірландії. Досить успішні, особливо якщо ми говоримо про технічні напрямки, але так само ринок праці в Ірландії обмежений. Великий плюс Ірландії в тому, що це навчання англійською мовою, і ви можете потім переміщатися в будь-яку країну світу. Взагалі, навчання англійською мовою дає вам значно більше переваг ніж навчання будь-якої локальної мови. І зараз те, що ми маємо, це знижки Гріфіт Коледж, один з кращих навчальних закладів в Ірландії. Я більше б його назвала, знаєте, такою як бізнес-школою. Тому що напрямки, які вони дають, вони всі будуть навколо бізнесу. Навіть якщо ми говоримо про it технології, то вони дають it технології в контексті того, як це буде реалізовано в бізнесі. Вони вчать дітей там, як програмувати боти, вивчають різні програми, які будуть. Будуть направлені uh, для того, щоб uh, збільшувати продажі. Це було б, я б назвала так sales and IT. Ну і факультет бізнесу, а вже ж буде включати все, починаючи від продаж, управління персоналом, маркетинг і різні такі напрямки, Design and media, uh, film and TV. Ці програми вони трошки дорожчі. Вони зазвичай трошки дорожчі, тому що вони вимагають значно більшого фінансування практичної освіти для студентів. Взагалі то вартість навчання мала б складати тут для нас 12-15 тисяч євро за рік. Натомість, оце ті ціни, які ми сьогодні маємо зі знижкою. Практично на всіх програмах маємо 50% знижку. Бізнес – 6 тисяч євро за рік. Дизайн меді 7, Film TV 8 і Music Animation 9. Відповідно, вони всі коштують значно дорожче. Якщо ми говоримо про ці дві категорії: останні Music Animation and Film and TV, ці програми будуть вимагати портфоліо. Я трошки далі зупинюся детально стосовно портфоліо, як це робити, і як до цього готуватися. Ось це десь середня вартість навчання в Ірландії. На сьогодні маємо тільки два навчальні заклади, які дають знижки. Як я вже наголошувала на початку, вони просто фінансово не можуть собі дозволити продовжити ті знижки в більшій кількості навчальних закладів. Далі європейська бізнес школа, викладання англійською мовою. Головний кампус знаходиться в Барселоні, але натомість ми маємо кампуси і в Німеччині, і в Швейцарії. Навчання в університеті коштує 13 тисяч євро. Загальна стандартна знижка для всіх студентів 10%, відсотків. А потім кейс кейс Хочу одразу зазначити, що європейська бізнес-школа, як ніхто інший, підтримала наших студентів, особливо хто знаходилися в Іспанії. Більшість студентів отримали 50% знижку, але це були кейси, це був кожен індивідуальний розгляд. Знижки були від 30% до 50%. Тому не можна сказати, що загально буде вартість, як, наприклад, ми розглядали з вами в Дубліні для всіх однаково. Ні, у кожного вона буде своя загальна знижка для українців. Тільки 10%. а потім, в залежності від того, яка у вас успішність в українській школі, чи приймали ваші діти участь в Олімпіадах, чи писали МАН. Оце буде все впливати на додаткову знижку індивідуально для вас. Ще хочу відмітити Корею на превеликий жаль. Не надіслала колегам інформацію стосовно Кореї, Корея, два великих університети надали нам знижки від 50 до 100%. відсотків. Восени минулого року у нас двоє студентів отримали 100% знижки і почали своє навчання в Кореї. Якщо комусь буде цікаво, це такий дуже специфічний напрямок. Задайте це питання пані Олександрі, і ми далі конкретно надамо консультацію по Кореї. Але Навчання може бути повністю безкоштовним. Корейський уряд має специфічні стипендії для міжнародних студентів, які навіть можуть покривати проживання. в нашому кейсі наші студенти отримали знижку тільки на навчання. Проживання батьки оплатили самостійно. Ще один гарний університет знаходиться в Хорватії Алгебра Юніверситі. Ми аналізуючи ваші запити, побачили, що дуже велика кількість батьків цікавиться it технологіями it технічними напрямками. Так, от Алгебра університет це саме є технічним ІТ-шним університетом. Більшість програм, які є в університеті, вони дотичні до it технологій програмування, мас медіа діджитал маркетинг, все, що пов'язано з IT. І окрім того, що є великим бенефіц університету, ми можемо отримати тут подвійний диплом Британського університету і університету хорватського. Таким чином, студенти можуть е, працювати в будь-якій країні світу, і е, ті університети, які дають е, додатковий диплом, будуть вимагати тільки додаткових іспитів. Те, що стосується знижки, найбільші знижки, якщо ми хочемо один а, мати диплом, це буде 20% і вартість навчання для наших студентів буде за рік 4-500 євро. А, але пам'ятаємо, що якщо це IT-технології, то вартість обладнання лабораторії значно дорожча, ніж в будь-якому іншому фасі. Якщо ви хочете отримати ще й диплом University of London і отримати подвійні дипломи, то вартість сорі, навчання... То вартість навчання буде у нас 5900 євро. Окрім того, дуже багато творчих конкурсів і студенти університету приймають участь у різних міжнародних заходах. Вони отримують там нагороди, які можуть так само впливати потім на стипендію минулого року. У нас були студенти, які отримали і 50% знижку. Вони мали досвід навчання в айтішних школах в Україні, і вони мали сертифікати, які підтверджували їх досвід. Це допомогло їм, по-перше, бути зарахованими швидше а по-друге, отримати додаткові знижки, тому що університет бачить, що студент вже готується саме в цьому напрямку і він буде більш мотивованим. Тому, якщо хтось з ваших дітей навчався в якійсь комп'ютерній академії в Україні, будь ласка, зберігайте ці сертифікати, візьміть там рекомендації. Це буде в подальшому впливати на розмір вашої знижки і на розмір стипендій, яку отримає конкретно ваша дитина. Пам'ятайте, що окрім стандартних речей є ще індивідуальний підхід до кожного студента. Німеччина, що хотілося б зазначити по німеччині, якщо ми обираємо державні вищі навчальні заклади і готові навчатися німецькою мовою, можна умовно сказати, що це буде безкоштовна освіта. На вартість навчання буде за рік десь від 200 до 500 долар євро за рік. Але нас буде очікувати один рік підготовки вивчення німецької мови на академічному рівні. Це за умови, що ви вчили німецьку в повному обсязі і можете довести зараз свій рівень німецької на рівні b 1 b 2 Тоді ми заходимо на підготовче відділення. Вартість підготовчого відділення десь буде від 5 до 12 тисяч євро. Але потім ваша освіта буде значно дешевша. Натомість ми маємо один з університетів, який веде своє викладання англійською мовою. Вартість навчання зазвичай. За весь період програми складала 36 тисяч 300 євро. Зараз 18 150 за повністю, за всю програму. Таким чином за рік це десь буде близько 6 тисяч. І ми маємо чотири кампуси в Берліні, в Гамбурзі, в Потсдамі і з Ерлоні. Це дуже гарний технічний саме університет. Якщо хтось з вас мріє про технічну кар'єру, про кар'єру на перетині it технологій і креативності, тому що веб-дизайн, UX-дизайн дизайн, UX -дизайн це саме ті напрямки, які на сьогодні найзатребованіші в освіті, звертаю вашу увагу на цей навчальний заклад. Так само тут присутні у нас і індивідуальні стипендії. Далі словаччина. Словаччина. Дуже виглядає привабливо на фоні всіх інших навчальних закладів, тому що навчання словацькою мовою повністю безкоштовне а, і Хочу показати вам ті навчальні заклади, з якими ми маємо дуже гарний досвід, і які є найбільш такими знаними в країні, тому що словаччина не велика країна навчальних закладів взагалі 22 вищих навчальних закладів в країні, і вони не всі користуються таким попитом і таким високим рейтингом, як нам би хотілося. Тому звертаю вашу увагу на технічний університет в Кошице. Кошице – друге за розміром місто в Словаччині після столиці Братислави. Дуже гарний університет, вартість проживання в Кошице буде значно менша, ніж вартість проживання в Братиславі, і навчання словацькою мовою повністю безкоштовне. Вивчити словацьку мову за рік, починаючи зараз, у вас є така можливість якщо ви націлюєтесь на словаччину, зв'яжіться з нами прямо зараз. Ми співпрацюємо з мовними школами словацькими і повністю зробимо всю підтримку для вас для того, щоб ви вивчили словацьку мову і змогли стати студентами. Якщо у вас виникають питання, пані Олександра з радістю відповість на будь-яке питання стосовно словаччини. Так от наголошую на навчальних закладах: технічний університет в Кошице, університет технічний в Братиславі. А, до того ж, в, в технічному університеті в Братиславі є навчання англійською мовою. Вартість навчання англійською тут буде десь близько 2,5 тисяч євро. Натомість словацькою повністю безкоштовно. А, університет... Павла Йозефа Шафаріка дуже гарний університет. Маємо 250 різних навчальних програм на п'яти великих факультетах. Хто хоче більш такого знаєте, академічної освіти, хоче бути долученим до. Досліджень, я б дуже радила звернути увагу на саме на цей університет. Так само викладання словацької навчання словацької мови безкоштовно, навіть на медичному факультеті. Натомість англійською, наприклад, медицина буде коштувати близько 9 тисяч євро за рік. Пряжівський університет тут навчання, ну 90% програм навчання. Тільки словацькою мовою. І, взагалі, університет є таким більш камерним. Вартість проживання буде тут найменша з порівняння з Кошице та Братиславою. Зверніть увагу на цей університет, якщо ви мрієте про фахи, які будуть дотичні до гуманітарних наук, комунікації, арт, ось більш буде цікавим саме в цьому університеті. <у> університет в Банська Бестріця так само дуже гарний університет. Тут є у нас практично всі фахи, більш, близько 180 різних програм різного рівня освіти є чого обрати. Так само навчання словацькою мовою безкоштовне. Програм англійською мовою тут буде дуже мало, близько восьми програм взагалі, англійською мовою, і навчання англійською мовою так само від 2,5 тисячі євро за рік. Далі, Братиславі, Коменського, університет Коменського. Чому так багато приділяю уваги Словаччині? Тому що популярні навчальні заклади, університет Коменського, найбільший університет Словаччини, вони мають взагалі 13 факультетів, і у них понад 900 програм. Уявіть собі, який великий вибір програм. В цьому університеті буде конкурс. Відповідно рівень словацької мови для вступу в, конкретно в цей навчальний заклад маємо мати найвищий, тому е зазвичай радимо. Подавати документи в декілька навчальних закладів, щоб ми розуміли, що ми дійсно вступимо. Окрім того, університет має дуже багато програм, поєднаних з іншими університетами в Європі, тому програма мобільності Erasmus працює в цьому університеті на найвищому рівні. Ми маємо можливість навчатися семестр. -рік, перший рік закінчуємо в словаччині. А потім на наступний рік можемо посеместрово обирати різні країни для навчання, але розуміємо, що навчатися в інших країнах маємо володіти англійською мовою на на досить високому рівні, на академічному рівні. академічному Ну і тепер Польща. Польща одна з тих країн, які завжди традиційно є популярними для наших українських студентів. Особливо зараз, коли більшість українців перемістилася саме до Польщі, ми хочемо сказати вам, що конкурси в університетах дуже великі, прямо слово дуже тут ключове. Тому, якщо ви плануєте вступати в якийсь університет в Польщі, будь ласка, зробіть це заздалегідь, і тут ми маємо дві категорії навчання: і польською мовою, і англійською мовою. Практично більшість програм буде викладатися двома мовами. Різниця у вартості між польською мовою і англійською буде суттєва. Наприклад, в університеті навчання польською мовою 3700, навчання англійською – 6000. але це конкретно в університеті Козмінського. Натомість в Люблінському університеті на навчання польською мовою 1200, навчання на англійських програмах 2000 євро. І більшість програм додатково ще можуть надати нам знижку від 20 до 50% від цієї зазначеної вартості. Тут ми маємо трошки менше програм на вибір, але все одно. Це шість факультетів, більше 50 спеціальностей. є в чого обирати. Люблін буде одним з найближчих населених пунктів взагалі до кордону з Україною. Тому, якщо ви хочете щось прям, ну, дуже близенько через дорогу, це був би дуже гарний варіант. Далі, єдиний навчальний заклад, який дає нам безкоштовне навчання Польщі польською мовою, це університет. Of applied Science в Коніні це невеличке місце. Взагалі тут півтори тисячі студентів навчається. Це новий молодий університет, і для того, щоб розширити базу своїх студентів, спеціально для українських студентів вони з минулого року і цього року дають нам повністю безкоштовне навчання польською мовою. Ми сплачуємо з вами тільки за проживання, тому це має бути гарним варіантом для тих, хто дуже сильно обмежені бюджетом. Студенти можуть працювати з першого свого дня. Ну, єдине, що обмежені ми маленьким містечком. Знайти роботу в маленькому містечці значно важче, ніж знайти його в великому. Тут ми маємо 20 напрямків, взагалі, 20 спеціальностей і маємо три факультети. Кому цікаво буде конкретно цей навчальний заклад, то ласочка, сконтактуйте з пані Олександрою. Ну і далі Північна Америка. Як я вже зазначала на початку нашої презентації, Канада є лідером на сьогодні в наданні знижок нашим студентам. Навчання в школах зазвичай для українських студентів державних коштувало 12-18 тисяч доларів на рік. Зараз навчання в державних школах для українців повністю безкоштовне, повністю. Ми сплачуємо тільки проживання. Якщо батьки не перебувають з дитиною, якщо батьки перебувають з разом з дитиною, дитина просто ходить в школу, і це повністю безкоштовно. Далі тепер про університети і перспективи в Канаді. Ну і про університети говоримо тільки ті, які надали нам знижки. Там, де є інтернешнл Tuition, ми взагалі маємо більше 200 університетів і коледжів, партнерів у Канаді. Але натомість знижки ми маємо тільки на сьогодні в шести навчальних закладах. Акцентую вашу увагу, що інші навчальні заклади, якщо ви мали собі на миті якийсь інший університет, вони так само відкриті для нас, вони не закриті. Але ви маєте бути готовими сплачувати бюджет 18-24 тисячі доларів за рік навчання. Ну це значно дорожче ніж ті можливості, про які я зараз розкажу. Томсон Ріверс Університет багато років співпрацюємо з цим навчальним закладом. Великий навчальний заклад має 11 факультетів, має більше 140 різних програм, програми різного ступеню. Від просто однорічних програм сертифікат чи двохрічних дипломів. До програм бакалаврських, магістерських другої, третьої вищої освіти, наукові ступені PHD, MBA. все в університеті є від самого початку до найвищих щаблів освіти. Окрім того, університет дуже сильно підтримує українських студентів. Ми маємо не тільки стипендії на навчання, ми маємо можливість студенти мають можливість працюватися і навчатися. І це де можливість. Більшість наших студентів у Канаді утримують себе самостійно. Вони можуть собі це дозволити. Взагалі в Британській Колумбії. А ми розглянемо з вами три навчальних заклади з Британської Колумбії. Уряд дає декілька фінансових підтримок. Я розкажу загально, які це суми. Якщо це студенти до 18 років, вони заїжджаючи в країну, отримують таку одноразову допомогу фінансову в розмірі півтори тисячі доларів. Якщо студент старший, ніж 18 років, якщо це дорослі, наприклад, отримує одноразову фінансову допомогу в розмірі три тисячі доларів. Якщо ви зараховані до вищого державного наголошую, навчального закладу А Томсон Ріверс, державний університет, у Канаді, ну і всі, які ми будемо сьогодні обговорювати, по Канаді це буде тільки державний сектор освіти, то ви маєте можливість протягом першого року навчання отримати допомогу. Яка буде частково покривати ваше проживання? Ця допомога, в залежності від фінансових статків студента, буде від 500 до 900 доларів на місяць. Якщо отримуєте максимально 900, то це практично покриває повністю ваше проживання. Якщо щось середнє, то якусь частину батьки ще будуть доплачувати. Але хочу зазначити, що знижку, яку ви бачите зараз на своїх екранах, вартість навчання в університеті на більшості бакалаврських програм чи дипломних програм 5500-5700 канадських доларів на рік. Це на 30%, це 4 тисячі американських, тому що в американський долар на 30% більше, ніж канадський. Натомість ми б мали платити 20-26 тисяч доларів. Тож Відчуйте різницю. Якщо говоримо про якість і про перспективи, ну то жодна країна в Європі не зможе конкурувати з Канадою. Те, що стосується Томсон Ріверс, він знаходиться в місті Камблупс. Це 380 кілометрів на північ від Ванкувера. Ванкувер другий великий мегаполіс Канади. Один мегаполіс у нас Торонто, і другий мегаполіс Ванкувер. Ну, як на мене, то це така мека IT і арт. Капілано. Капілана університет знаходиться в самому Ванкувері, північному Ванкувері. Вартість навчання а, тут стартує від 3,5 тисяч доларів до 6,5 тисяч доларів в залежності від програми, так само присутні програми першої, другої вищої освіти, короткі сертифікаційні програми. Якщо, наприклад, ви плануєте їхати разом з своєю дитиною і думаєте, чим ви будете займатися на ринку праці, то дуже багато у нас батьків, які приїхали з дітьми, вони йдуть навчатися разом з дітьми в університет. Єдине, що дитина навчається фултайм, це як на стаціонарі, порівнянні з українською. А батьки навчаються, наприклад, у вечірній час ще як на заочному відділенні. Ну, якщо порівнювати з українською освітою, щоб це було зрозуміло. Це такі програми називаються Паттайм, і таких програм дуже багато в університеті. А, середня вартість навчання тут близько 5 тисяч, але є програми і 3,5, і 4 тисячі доларів. А, цей університет я називаю його так Канадійським Голівудом, які програми тут найцікавіші. Все, що дотично до, мініс... до мистецтва, комунікація, музика, театральне мистецтво, дизайн різного типу, ну, це більше такий орієнтований на творчість університет. Натомість тут є програми, і дотичні до медицини, Нурсінг, кінісологія, є програми, пов'язані з психологією. Я, наприклад, з одного університету покажу вам, взагалі, який широкий вибір програм. Ми маємо в канадських університетах а, значно ширший і а, значно більш структурованіший ніж в Європі. Наступний навчальний заклад: Норсен Лайт Коледж. Навчання тут а, мої колеги трошки помилилися в презентації. Тут має бути цифра 3. від 3,5 тисяч доларів на рік. Це десь 2,900 американських доларів на рік. Тому, якщо ми говоримо про такий найекономічніший варіант, це саме цей коледж. Окрім того, резиденція у них на місяць коштує 560 доларів е, канадських 560 доларів в Європі. За такі кошти ми ніде не зможемо жити ні в Словаччині, ні в Польщі. Відніміть звідси 30%, Це у нас буде з вами що 450 USD на місяць. Ці кошти наші студенти легко зможуть заробляти самостійно. Перших два місяці ми просимо батьків допомогти студентам фінансово. А потім немає такого, що наші діти не зможуть зробити. Яким чином ми взагалі розуміємо, що діти це зможуть? Перед тим як ви їдете в свій навчальний заклад, ми будуємо з вами такий фінансовий план. І ви розумієте, де ваша зона фінансової відповідальності, де виникає зона відповідальності дитини. На якому етапі ми просимо повністю підтримати дитину? На якому етапі дитина починає працювати? Наприклад, 5 годин на тиждень, потім 10 годин на тиждень, потім 20. Зазвичай наші студенти працювали 20 годин на тиждень. Коли зараз ми маємо ну і витрати ж були значно більшими раніше у Канаді. Коли ми зараз маємо більше програм фінансової підтримки від уряду, ми просимо студентів починати ну, з таких, знаєте, невеликих годин залученості до роботи 5-10 годин. А потім, коли вони вже повністю війшли в систему освіти, вони зможуть перейти на 20 годин протягом канікул можуть працювати 40 годин на тиждень, повний робочий день. Таким чином, і заплатити ще й за свою освіту. Тому саме цей варіант буде. Найекономічнішим по всій Канаді, і хочу одразу показати вам програми, щоб ви розуміли, наскільки це відрізняється, наскільки це більш практично. Uh, Саш, скажи мені, будь ласка, зараз мене на екрані сайт коледжу. Правильно я розумію? Що But ти not бачиш? Not yes, not great. Окей, okay, thank you. І ми зараз з вами на сайті навчального закладу. На чому хочу ще наголосити? Uh, в північній Америці. Ірина Віктор, а ви не на сайті. Так. Ви на презентації зараз. Зараз на презентації. Так. Грустно. Так, ньюшей сейчас зроблю, Сашенька. А ось зараз. Так. Тепер на сайті. Дякую дуже. А, а, так, що я умічала по поводу програм. Так. Так от. В північній Америці, не тільки в Канаді і в Сполучених Штатах, так само всі професії, які ми робимо своїми білими ручками, наприклад, електрики, наприклад, сварювальники, сантехніки, кари, все, що дотичне до будівництва, ті, хто ставлять вікна, двері, це все. Значно вищий рівень заробітної плати. Чим, наприклад, ви закінчили факультет бізнесу і стали менеджером. Коли ви закінчуєте факультет бізнесу, наприклад, ви взяли коротку програму на два роки. Я порівняю, щоб програми були однакової тривалості. Ось, наприклад, ми бачимо там з вами в університеті бізнес-менеджмент диплома. Це двохрічна програма. Ось, будь ласка, ми можемо в неї зайти. Ця програма коштує 3 сімсот тисячі 3 ,700 за рік. А, і яка буде заробітна плата у нас з вами? Заробітна плата буде стартувати від 22 25 доларів на місяць на годину. Натомість, якщо ви закінчили факультет, наприклад, ось ми бачимо Карпентер, це все а, будівничі спеціальності, але мені хочеться більше електрика. Ось ми візьмемо, наприклад, бачите, вони різного розряду, як у нас це називається. А, так, який ж може оберемо? Ну, давайте візьмемо, ось там, де перший, другий е рівень. Програма коштує 105 доларів. За 12 годин Це е ми переходимо з рівня на рівень. І окрім того, перша заробітна плата. Таких вам потрібно буде взяти 4 рівні. Ось, наприклад, перший, другий ми дивилися, ось подивимося, скільки коштує, наприклад, третій рівень. Третій рівень коштує 1200. Двісті вісімдесят, і четвертий рівень коштує 1280 за повністю за весь курс. І перша заробітна плата у електрика – 35 доларів на годину. Ви так само навчалися два роки, щоб стати електрикою, і отримали. При цьому ви рухалися за розрядами і маєте зовсім інший рівень заробітної плати, і зовсім інший рівень. Залученості. Ще цікавий напрямок, хочу тут показати: це догляд за турбінами. Так, хвилиночку, де в нас? Турбіни, Wine Turbine Maintenance секцичний Advanced Certificate. 3600 коштує програма за рік. Рівень заробітної плати коли по закінченню студента: в 45 доларів стартує. 45 доларів на годину. Натомість, якщо ви закінчили, і ви технік, який обслуговує ви технік, який обслуговує турбіни, повітряні турбіни, тому що Канада дуже вболіває за взагалі на навколишнє середовище, і тому повітряна електрика, сонячна, сонячні електростанції дуже розповсюджені, особливо в центральній Канаді. Ось, наприклад, на прикладі одного коледжу, ми бачимо, бачите, яка кількість програм. Тут близько 180 різних програм різного рівня, починаючи від обслуговування літаків, бізнес, нурсінг, все, що ви тільки можете собі надумати. Ну і вартість програм ви побачили. І до того ж, хочу зазначити, що цей регіон, північна, північна Британська Колумбія, це той регіон, в якому найбільша кількість робочих місць. Тому студенти будуть мати можливість підробляти з самого першого дня, незважаючи на те, що це невеликі міста, але тут іде добування корисних компалень, і тут найбільша кількість енергетики. Тут е, повітряні станції, і тут дуже багато сонячних електростанцій. Їх же має хтось обслуговувати, і ця електрика потім дистриб'ютит, е, е, доставляється до різних куточків Канади. І ще один навчальний заклад, який я потім покажу вам на презентації, але хотіла б звернути вашу увагу на програми, які ми маємо. Маємо 140 різних програм. Ну і взагалі освіта в Канаді вона поділяється на такі ступені. Чому мені хочеться зараз про це поговорити, хочеться наголосити на тому, що світ дуже сильно змінився. Якщо ви мрієте про освіту в будь-якій сфері, наприклад, в бізнесі, ви мрієте зайти на факультет бізнесу. Ви можете зайти на чотирирічну бакалавську програму, і ви отримаєте там диплом управління в бізнесі. Це не значить, що ви стали. Начальником десь якомусь департаменті ні, ви почнете з нормальної позиції там помічника якогось напрямку, помічника там менеджера, якогось провідного менеджера в компанії. Натомість ви можете так само цього бакалавра отримати трошки іншим шляхом. Ви можете взяти три різних програми, взяти програму на е, так, будь ласка, в когось. Пані Марина, виключіть ваш мікрофон, будь ласка. Так, пані Марина не чує що мене. Так виключила. Дякую. А, і ми можемо взяти, отримати того самого бакалавра, але піти трошки іншим шляхом. Спочатку ми можемо взяти двохрічну програму. Покажу вам, як це працює. Двохрічні програми це дипломні програми або союши дегрі. І от ми, не обираючи факультет, робимо ось так от і плай. І побачимо всі двохрічні програми, які ми маємо. Кримінологія може бути двохрічною. А, Entertainment арт може бути двохрічною, е, будь-який інший напрямок політика сайенс, психологія, філософія, соціологія, традиційна китайська медицина, виготовлення е, напоїв в процесі брудіння, я б сказала так, факультет пивоваріння, захист навколишнього середовища, е, комп'ютерний дизайн і е, графічний дизайн. Що ми маємо мехатроніку і виробництво, бухгалтерія, бізнес адміністрування, бізнес-менеджмент, комп'ютерні інформаційні системи, економіка? Ось дивіться, наприклад, маркетинг. Ось, якщо ми на факультеті бізнесу, давайте розглянемо. Ви обрали першу програму двохрічну в бухгалтерії, отримали свій сертифікат, диплом за два роки. Пішли попрацювати в компанію. Працюєте і бачите, що дуже все змінюється. Бухгалтер уже в компанії практично не потрібен, тому що все це робить штучний інтелект, і ви замислюєтесь над тим, який буде ваш наступний крок. А ваш наступний кров буде може бути будь-яким на факультеті бізнесу, тому що ви маєте базову освіту в цій сфері. Це може бути зв'язки з громадськістю, і ви заходите на третій курс, бо у вас двохрічна освіта вже є, ви маєте диплом, і ви робите новий вибір. Це буде більш свідомий вибір. І ви кажете, я хочу працювати у відділі зв'язків з громадськістю. І ви продовжуєте працювати. І навчаєтеся, як на заочному чи в вечірній час завжди є ці варіанти. І після ще одного року освіти ви отримуєте диплом, який буде. Це буде вже едва диплом, який буде у сфері, пов'язаній з, з, з зв'язками з громадськістю. Ви можете зробити цю програму двохрічну, а можете зробити і однорічну. І потім. Ви працюєте знову, бачите, як рухаються тенденції, що вам потрібно знати для того, щоб рухатися кар'єрними сходинками, і ви добираєте собі ще один факт: по-перше, тенденція того, що ці діти, і ми з вами, шановні батьки, будемо навчатися все своє життя. По-перше, якщо ми хочемо бути в тонусі, якщо ми хочемо кар'єрно зростати, така тенденція це вимога ринку на сьогодні, це не наша з вами забаганка. Тому якщо дитина одразу заходить на короткі програми, це дає їй можливість отримати свого бакалавра, але трошки з у часі і трошки з більш свідомим вибором і заглиблення у кар'єру. Окрім того, це менше фінансове навантаження для вас. І а вже ж, що буде впливати на той свідомий вибір? Практична складова, коли дитина спробувала попрацювати в цій сфері, інакше це все просто, що з наших слів відомо, як це працює, і коли ви обговорюєте з дитиною якийсь фах, ви обмежені своїм досвідом, ви говорите тільки з тієї позиції, що знаєте ви. Так само, як ми працюємо з дітьми, а вже ж ми обмежені нашим досвідом, нашими знаннями. Вони трошки ширші, як ваші, бо ми. З'їли в цій сфері собачку і доїдаємо кицю. Але все одно це певні обмеження, і це наше бачення, коли дитина здобуває власний досвід, вона створює своє бачення і свою внутрішню потребу, що і є запорукою її подальшого кар'єрного успіху. Тому, якщо ви не мрієте там, наприклад, про медицину чи там глобально про якісь наукові дослідження, я більше б радила обирати на старті короткі програми, двохрічні. Ви так само отримаєте свого бакалавра. Просто візьміть паузу. Двохрічна програма, дитина працює рік. І потім повертається в університет чи в коледж немає різниці і отримає свого бакалавра. Але вже цой, той другий чи третій крок вона зробить біль свідомо відповідаючи потребам конкретної компанії, в якій вона працює, або потребам свого кар'єрного зростання. Що вона бачить наступним кроком? Це стосується IT ще найбільше ніж стосується бізнесу, тому що в IT все змінюється. Подивіться, як штучний інтелект. Змінює зараз роботу нашого бізнесі. Чат-боти, перекладачі, управління фінансами. Все це на сьогодні робить штучний інтелект, робить більш якісно, ніж робить людина, тому що він на має накопичені дані значно більшого об'єму, аналізує їх значно швидше, рахує значно якісніше і робить фінансові звіти більш я б сказала. Концептуальними по відношенні до картинки, яку він бачить в світі, але не до тої картинки, яка є обмеженою, обмеженою в там вашого фінансового директора чи вашого бухгалтера. Тому звертаю вашу увагу на програми: ось такі двохрічні, і давайте дійдемо до кінця, щоб ви розуміли, який маємо вибір двохрічних програм. Ну і от маркетинг у модній індустрії. А взагалі-то ми маємо 140 програм. 140 різних програм, особливо якщо ви, наприклад, мріяли про юриспруденцію, то ось тут найкраще стартувати щось, що буде коротким. Це буде або Political Science, або кримінологія. Ну і різні такі напрямки. Ось зараз є на сайті. Хочу вам показати, наприклад, ну будь-яка програма. Якщо є зацікавленість, якісь конкретні, то будь ласка, скажіть вартість навчання в університеті 5200 канадських доларів. Це десь. Три вісімсот американських за рік розбивається ця, ця сума найчастіше на дві частини перший семестр і другий семестр рівними частинами. Єдиний мінус КПУ це Ванкувер, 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 і вартість проживання тут буде досить дорога. Тому якщо ми загально розглядаємо весь бюджет, а ми робимо це саме так з нашими батьками, то ми маємо врахувати і вартість проживання. Велике місто, а вже ж буде. Значно дорожче ніж той коледж, перший North Slide коледж, який ми з вами розглядали. Тут буде вартість а -а -а. проживання 560 доларів. Натомість в КПУ потрібно рахувати десь 1200, 1100-1200 на місяць канадських доларів. Це десь буде 900 доларів. В US. так само дитина може заробити ці гроші. Будуємо фінансові плани. і сотні наших студентів тут навчаються. Не просто два-три, а сотні. Ну і ще один навчальний заклад, на який я хочу е звернути вашу увагу, повертаючи до своєї презентації. Все понятно. Так. Час нам порядку, спасибо за увагу, До свидання. Це для тих, хто з України хоче обрати. Пані Олена, а яким загально зробіть це? Ви ж володієте інформацією вчасному порядку. Зробіть це самостійно. Подивіться на каналі наші відео. Ми викладаємо повністю покрокову процедуру. Ви десь бачили таку кількість інформації, яку викладає наша компанія? Я ні. Добре. І далі загально хочу зупинитися на квантинполітехніку ось той університет, про який ми казали. Це найбільший політехнічний університет Британської Колумбії. А, і ще один камусус коледж це м, навчальний заклад, якому найбільший фокус на it програми Хоча вони є представлені і в інших навчальних закладах, але тут вони будуть знаєте, такі більш специфічні. Тому в контексті того, якщо ви мрієте про IT, то цей навчальний заклад так само достойний уваги. Вартість навчання тут 5500 е, канадських доларів на рік. Хочу звернути вашу увагу, що всі ці навчальні заклади, які ми розглянули з вами, знаходяться в одній провінції. Це Британська Колумбія, столиця Вікторія, а найбільше місто Ванкувер. Ще маємо два навчальних заклади, які знаходяться в інших провінціях. В Альберті це Норськвест Коледж вартість навчання там від 3,5 тисяч доларів на рік. Це зі знижкою. Це тільки ті навчальні заклади, які дали знижки, тому що взагалі в Альберті. На декілька десятків вищих навчальних закладів. І в Манітобі так само маємо тільки один навчальний заклад це Асінбіоне. Вони дали вартість. Ми маємо там вартість як до це від 3,5 до 5,5 тисяч доларів в залежності від програми. Десь в середньому 4,200 потрібно розраховувати. Ось така інформація. Ну і умови для вступу, що є важливим, ви маєте рік ще перед собою для того, щоб зрозуміти, яку мову ви хочете вивчати, куди ви хочете вступити. Що вам потрібно взагалі, щоб стати студентом? Наголошую, якщо це словацька мова, і ви розглядаєте для себе словаччину. Будь ласка, почніть вивчати мову вже зараз. Інакше просто здати іспити і стати студентом буде нереально. Якщо це англійська мова, то приділіть підготовці, приділіть увагу підготовці до мовних іспитів. На сьогодні наші студенти мають право здавати долінгу, тому що всі інші екзамінаційні центри, такі як TOEFL і IELTS, закриті в Україні. Доолінгу ми можемо здавати прямо в себе вдома. Якщо ви є нашим студентом, ми даємо можливість здати цей іспит безкоштовно. Взагалі він коштує 49 доларів. Вимоги певні до комп'ютера, але вони всі ці вимоги нормально виконати. Потрібно просто заглушити всі, вспливаючі вікна для того, щоб ви не користувалися під час іспиту. Підказками. Ну і повна закінчена вища освіта. Подаються документи ще в той момент, як ви зайшли в 11 клас. Документи в закордонні навчальні заклади починають подаватися за 14 місяців до початку програми. В червні ми подаємо студентів на вересень наступного року. Зараз ми подаємо студентів на січень і травень наступного року. На вересень місць уже немає в жодному з навчальних закладів. В жодному. Тому, е якщо ви плануєте навчання у вересні наступного року, прийміть своє рішення цим літом. Подивіться, проаналізуйте, подивіться, що більше відповідає вашим дитині. Зробіть профорієнтацію з нами, без нас немає різниці. Але визначіться заздалегідь. І коли ви заходите 1 вересня, у вас повністю чітко сформовані завдання на цей академічний рік. Ви розумієте, куди ви йдете? Ви вже робите якісь дії для того, щоб стати студентами. Більшості навчальних закладів місця закінчуються десь в кінці січня. Вони не можуть прийняти більше студентів ніж вони запланували своїм академічним планом. Тому, якщо ви хочете зробити е, отримати результат, зробіть свої дії заздалегідь. Добре, шановні гості. А тепер, які ви маєте питання, наші контакти у вас на екрані. Будь ласка, якщо ви хочете скористатися нашими послугами, ми будемо раді. Якщо ви хочете виконати процедури самостійно, всі наші інформаційні вебінари, включаючи ці, безкоштовно лежать на нашому каналі. Дивіться, вивчайте, заходьте на сайти навчальних закладів, дивіться, що вам відповідає вашим потребам, і будьте успішними. Якщо ви хочете скористатися професійно нашими допомогою наших менеджерів, так само ми відкриті для співпраці і а вже ж будемо щасливі. 80% наших менеджерів знаходяться в Україні, тому раді стати корисними. Будь ласка, які маєте питання, з радістю на них відповім. Шановні гості, скажіть. Будь ласка, за скільки років ви берете дитину до вищого заходу? Дивіться, немає обмежень. Якщо ми говоримо про Європу чи Канаду, діти вступають з 16 років починаючи. Немає єдине, що будуть додаткові вимоги по опікунству в кожній країні. Ми це питання вирішуємо. В Канаді компанія, яка надає опікунство дітям офіційно для отримання візи, це додатково коштує 600 доларів. Якщо потрібен повний супровід, так само є ми маємо офіс свій в Канаді. Але наші діти досить талановиті. Якщо ви подивитесь на нашому каналі, ми даємо настільки детальні інструкції по приїзду дітям в будь-яку країну, що ну, просто не з посиланнями на сайти, як отримати фінансову допомогу. 90% відсотків дітей виконаються самостійно. Ті, якщо не виконають, ви скористаєтеся нашими послугами і ми зробимо повний супровід. Дякую. Да, будь ласка. Якщо у вас є родичі, наприклад, в тій країні, в якій їде, ви їдете, вони можуть стати офіційними опікунами дитини в цій країні. І Тоді ви зекономите 600 доларів чи якусь суму в залежності від того, в яку країну дитина їде. Шановні гості, які маєте питання, добре ще хотіло, що хотілося, що хотілось би зазначити дуже важливо фах, який ви обираєте. От це дуже важливо, прям не орієнтуйтесь на тенденції України на сьогодні. Ми не знаємо наскільки довгим буде цей конфлікт. Тому, обираючи факт для своєї дитини, дивіться на ті тенденції, які є в країні, де ви плануєте навчання. І вони будуть відрізнятися. А вже ж на першому місці в більшості напрямків будуть IT технології В більшості на сьогодні. Вони залучені практично в усі наші сфери. І в самих it технологіях там цих напрямків ну більше 20. Починаючи від просто програмування, у нас є. Бек-фронт, у нас є дизайн, у нас є з вами анімація. У нас є 2D-3D моделювання, у нас є з вами штучний інтелект, у нас є з вами програмування чат-бодів, у нас є кібербезпека, у нас є веб-девелопмент. Ну дуже багато різних напрямків. Тому коли ви обираєте. Професію, подивіться, де вона буде найзатребуваніша. Два варіанти: або ви стартуєте від країни, аналізуєте країну і розумієте, що найзатребуваніше, або ви стартуєте від професії. Ви кажете, ми хочемо цю професію, це буде балет. Тоді, якщо балет, в якій країні на найвищому рівні балетна школа. Розумієте? І таким чином ви для себе одразу відповідаєте на питання, що буде вашим наступним кроком, тому що ви розумієте, що буде цим наступним кроком. Які питання, шановні батьки, і думайте про те, який буде ваш особистий наступний крок в освіті, тому що тенденція така сьогодні, що е, дорослі навчаються так само, як діти, і в нас кількість наших студентів у віці 45 п'ять плюс, зростає з року в рік. Скажіть, ласка, а якщо от ми батьки, з дитком, 16 років, літрибенку? На обучение в Канаду, ви какую-то допомогу оказуєте родителям в вивченні візи. Та да. да, повністю весь пакет, повністю весь супровід. Дивіться, єдине до вас, до дорослих, будуть такі самі вимоги, як до дитини. Ви так само маєте володіти англійською, якщо далі підете на освіту. Візу ми вам допоможемо зробити, але англійська мова. Розумійте, що вам, якщо ви це плануєте робити через рік, наприклад, візи ми робимо зараз, тому що ми на візи одразу подаємось, дуже великі черги. Маємо гарантувати ну, маємо гарантовано розуміти, що ви отримаєте ці візи до вересня наступного року, і у вас буде час так само вчити англійську. У нас є і онлайн підготовка, і власна мовна школа. Ви можете скористатися мовними школами, які є у вас в місті. Будь-який варіант, але англійська мова так само буде важлива. Повний супровід робимо. И для батьков, и для детей. Ну, вот он заканчивает колледж, ой, заканчивает у нас гимназию следующий через год. Угу. В мае месяце. Вот. Но дело в том, что я пенсионного возраста. И вот э, это не будет каким-то препятствием для того, чтобы мы с женой поехали вместе с ним. Не Задайте себе питания что вы будете работать там. Вы особисто. Ви ж не будете вам, держава не буде платити пенсію, ви її там не заробили. Ви отримаєте тільки е, підтримку фінансову, оці 3 тисячі доларів, що я казала в Канаді для дорослих, а uh -huh. потім там м, е, ну, підтримка фінансова по безробіттю, і вона не вічна. Uh -huh. Ви маєте розуміти, yeah. що буде вашим наступним кроком. Або у вас трьохлітрова банка, і в цій банці достатньо коштів для того, щоб ви утримували себе і родину протягом ну, не знаю, наступних десятиліть. Ясно, спасибо. Так, да, будь ласка. Шановні гості, які маєте питання. Дивіться, пенсійний вік буде відсуватися. Відсуватися буде кардинально. Це одна з найбільших проблем людства на сьогодні: те, що людей більш старшого віку стає все більше на планеті Земля, а тих, хто молодь, яка закінчує. Кількість молоді значно зменшується. І не думайте, що в Канаді, по-перше, пенсійний вік 65 років для чоловіків і жінок, і вже йдуть перемовини, що він буде відсуватися. Тому, якщо ви вийшли на пенсію за якимись українськими критеріями, це не значить, що ви будете кваліфікуватися як пенсіонер в Канаді. Подумайте про вашу майбутню освіту. Це буде, як знаєте, як новий старт для вас. Можете обирати все, що завгодно. Нема обмежень вікових. До того ж, хочу зазначити, що якщо вам 65 плюс років для вас освіта в Канаді безкоштовна в будь-якому навчальному закладі. Якщо у вас є якісь особисті запитання, будь ласка, у вас на екрані наші контакти. Пані Олександра, ти залишила свої контакти безпосередньо в сумах. Пані Олександра знаходиться в сумах, ви можете призначити з нею зустріч, проконсультуватися, ну і вона з радістю відповість на всі ваші питання. Можете це зробити онлайн з нашим офісом у Черкасах, можете зробити це прямо з пані Олександрою, прямо в сумах за чашкою кави, тому оберіть варіант, який вам найбільше підходить. І дівчата, а покладіть, будь ласка, посилання на наші соціальні мережі там, де у нас є відео по різним навчальним закладам. Ми записуємо, де ми тільки отримуємо знижки. Ми відразу викладаємо це в соціальні мережі. Тому дивіться, читайте уважно і думайте, що з цього могло б бути корисним вам саме вам.